Зерно налилося, і озимий ячмінь готовий до жнив. Комбайни снаряджаються у роботу. Василь у полі від світанку. Каже, відпочивати ніколи, бо до розпалі збір врожаю. Лише за півдня опрацював більше 5 гектарів. Каже, не втомився, бо любить працювати на землі. Якщо б не любив, не працював. Не так люблю, звісно. А ось аграрії перевіряють, чи можна збирати ячмінь з цього поля. Коли вже багато працюєш і багато набираєш з часом досвіду, да, то можеш вологість приблизно приділяти навіть от на зуб. У нас пробуєш, да, і якщо зерно хрустяще таке, то знаєш, вже вологість созріла. Але це такий ще, як кажуть, дідовський метод, да, от, приділення. Але є сучасні апарати, які вимірюють цю вологу. Це господарство вирощує пшеницю, кукурудзу, соняшник та сою. Нині збирають ячмінь. Врожай тішить. Аграрії кажуть, буде вдвічі більше, ніж торік. До 7 тонн з гектару. Все зібране зерно завозять на сховища. Запевняють, місця вистачає. У нас залишилось багато складських приміщень, ще побудованих за радянських часів. Так, ми ці приміщення викупили і, в принципі, нам вистачає місця для зберігання. Степан Савович у полі працює понад 65 років. Каже, виростити та зібрати – то половина роботи. Зараз найважче – продати. Для нас найбільша проблема – реалізація. А то, що ми вирощуємо, у нас техніки достатньо, предостатньо, ми маємо чим обирати, і маємо хороші склади, маємо очистительні машини нормальні, все маємо. Коротше, щоб головне, щоб нічого не случилось до кінця уборки, дай Господь, ми смотримо на Бога. По-перше, позакривали порти. Той порт, який в Одесі, да, пропускає, він не справляється з тими об'ємами, які вирощує Україна. Дуже багато країн, які у нас купують і зерно, і сою, і іншу сільхозпродукцію, і соняшник. Та все ж буковинські аграрії не нарікають, працюють, аби компенсувати те, що втратили інші сільгоспвиробники через війну. Порівняно з іншими фермерами Східної України, які залишились без нічого, без приміщень, без полів, поля заміновані, без техніки, без людей і без коштів для свого існування, нам сьогодні гріх на якісь проблеми жалуватись. Загалом на Буковині вже зібрали понад 100 гектарів. До збору 54 тисячі гектарів ярих зернових, це 40 тисяч озимих і 14,2 тисяч ярих пізніх. На сьогоднішній день розпочали молотити озимий ячмінь і ріпак. Врожайність на сьогоднішній день по озимому ячменю в межах 5,5 до 6 центнерів з гектара. Це непоганий врожай, вищий, ніж минулого року. І це далеко не остаточні цифри. На цьому полі після збору ячменю посіють гречку. Десь до кінця жовтня, листопада місяця ми зможемо зібрати урожай ще гречки. Це другий урожай, це те, що ми практикуємо вже другий рік. І на що ставимо певну ставку? Тому що ми можемо збільшити урожайність, але урожайність збільшується за рахунок технології, да, і за рахунок добрив. Так як дійсно на сьогоднішній день є проблема з добривами, ціна на добрива є просто, ну, сказати для фермера, ну, катастрофічною. Тож фермери мають гарні прогнози, запевняють, з хлібом будуть не лише українці. З Чернівецької області Ольга Лучик, Ігор Ліга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».